Що таке здоров'я? Чому їсти боляче? Що змінити, аби стати здоровішим? Чому мені так важко схуднути? Чому я не знаю, чого потребує мій організм? Наш кишківник впливає на все наше тіло. Я б хотіла дізнатися про це більше. Круто! Наука про кишківник найпопулярніша протягом останнього десятиліття. Отакої. Такі хвороби, як тривога і депресія, рак, аутизм, хвороба Паркінсона – усі вони пов'язані з кишківником. Але люди не завжди можуть зрозуміти, що їм їсти. Здається, що їжа корисна. А скільки клітковини у хот-догу? Що? 0 грамів? Було б круто, якби я нарешті зрозуміла, що відбувається в моєму власному тілі. Західний раціон, антибіотики є причиною багатьох найсерйозніших хвороб. Що саме ви їсте? Чого я не їм? І ви від цього худнете, а я ні. Ми намагаємося зрозуміти цю розмаїтість. Що саме робить людей настільки різними? Можливо, ключем до цього є мікробіом. Кожної людини унікальний мікробіом. Це відсутня деталь пазлу. І якщо ви подивитеся на кишківник, кишківник, це стає значно простішим для розуміння.